Запрошуємо вас в наш центр. Будь ласка, приходьте. Сідайте. Марія Залипецька та Іван Радіонов прийшли до центру дозвілля. Марія розповідає, працювала вчителькою у місцевій школі. Жінка каже, після виходу на пенсію вільного часу стало більше, а місця, де можна було б збиратися з односельцями, в селі не було. Ми дуже щасливі. Правда, ми ще не збиралися, тільки це було відкриття. Але вже ще плану я не знаю, бо ми ще не складали. Але я думаю, що ми зберемося всі і намітимо, що ми будемо робити. Але я так собі вже, знаєте, уявляю. От, любий час ми можемо зустрітися. І по професіях, і всі разом. От, я кажу, йдуть свята. Зима, зараз менше роботи, ми можемо поколядувати, ми можемо пощедрувати, а там весна, гаївки. Крім концертів і майстер-класів, у центрі будуть гуртки, каже Іван Радіонов. У нас в селі багато пасічників. І ось вони хочуть зібратися і якось обговорити їхні проблеми, як розводити бджіл, щоб була краща продуктивність. Директорка центру Оксана Пасемник показує обладнання, яке придбали. Жінка каже, в селі є 200 пенсіонерів, для них організовуватимуть кінопокази. Ми маємо в наявності 3 комп'ютери, підключені до мережі інтернет, безкоштовний Wi-Fi, маємо принтер, правда чорно-білий, але якісний, добрий, працює він належним чином, маємо копіювальну техніку, тут є сканер. На облаштування центру витратили 140 тисяч гривень, 100 тисяч – грантові гроші, решту виділили з бюджету Саранчуківської громади. Розповів автор проєкту, голова громадської організації «Саранчуки» Михайло Ярема. Для таких старших людей, які вже на пенсії, вийдуть, мають десь, ну, де подітися в селі, от вони можуть піти собі тут каву випити, ну, в інтернет зайти в комп'ютер, щось поцікавитися, якусь історію сісти, поспівати собі. От в результаті ми отак придумали. Приміщення в нас тут було, колись майстерня тракторну справу вивчали, але це вже багато років програми помінялися. Це приміщення було те, як складське. Ну і вирішено, що зробити вихід на двір окремий, ну, туди замурувати двері. В результаті вийшло у нас окреме приміщення. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.